прийняти заяву, побили журналіста? Можемо. Зараз приїде відповідна група, яка буде приймати заяву. Ви як поліцейський зобов'язаний прийняти заяву? Питань немає. Був побитий журналіст. Прийміть заяву, будь ласка. Питань немає. Ви не маєте права відмовити. Я не відмовляю. А лічності встановити ви можете? Давай. Можемо. А ви вказали на певну особу? Яка... А ви будете її встановлювати? Ну так, ну ви знаєте, він вкаже, ви можете? Він її опише, опише. Ні, і ви будете встановлювати. Просто приїхала відповідна поліція, яка займається даною справою. А ви що тут робите? Ви поліцейський, ви маєте право приймати заяви. Не маю права прийняти заяву. Ну так приймайте її. Питань немає, можемо зараз прийняти. Давайте, давайте, ми чекаємо. Тобто ви тут будете очікувати? Да, ви прийміть у нас заяву, звісно. Ви вкусите заяву? Побили журналіста, так. Да. Так, будь ласка, прийми заяву. А ти що? Пішов напарник за... Володимир, підійдіть, будь ласка, до нього. От Володимир, інспектор вам допоможе. Да. Я теж журналіст. Я тебе взагалі спрашиваю. Ти мені подошла, так що маєш. Удостоверіння показати? Так, покажи удостоверіння. А так теж є, що перевіряти мене удостоверіння. А хто? А чого я не можу перевірити твоє удостоверіння? Ні, так знімай. Якщо ти журналіст, так знімай. Ти режеш, блядь, кого хочеш. Ти режеш будеш. Ти з якого статті на клуба? Прийшов, тут будеш мити. Я сказав, якщо малих моєго, хоч один малой пострадает, вы пожалеете. Хоть один мой малой пострадает, вы пожалеете. Но я вам обещаю, клянусь. Запомни мое лицо, ты пожалеешь. Да я запомню твое лицо. Все. Я обещаю, один малой пострадает, это будет, это не будет, пацаны, 100 баксов. О, братан, иди, иди, все, хватит базарить, блядь, как баба. Слышишь, где ваш тот старший, который бородатый? Я куда вы знаете, какой вообще, подошли, тут стоял. Да вот сюда с вами отперся, фотографию показать. Да вон они туда их отвели. Вон там движуха людей стоит, общается. Смотрите, пришел пообщаться, но это порежу, естественно, сквозь. По міліції, по первому требованию, звернення громадян, ви повинні представитись, подоказати удостоверення. Можете включити камеру своєї фіксації. Представтесь, будь ласка. Ви відмовили журналісту прийняти заяву. Я не відмовляв нікому нічого.
Ви пішли за листочком. Я не нуля. Командир не звеє. Представтесь, будь ласка, ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Гуцій. Лейтенант, посвідчення можна ваше подивитися? Можна. Ми не будемо посвідчення на відеокамеру. Я не буду знімати, їм прочитаю в голос. Мені не видно. Так, Гаці. Володимир. Посвіти телефон. Не бери руками, не бери руками. Так, Володимир Васильович Гацій. Посада. Рядовий поліції, міліції. Інспектор патрульної служби. Ви ж сказали, ви лейтенант. Да, я лейтенант. А там номер 003249. Добре, дякую. Я представитель преси, журналіст. Вот. І я держав камеру перед лицом, мені по камері ударили кулаком. І ладошка, я вже не можу утверждати точно, але удар був рукою нанесен по об'єктиву. Естественно, мне по лицу пришелся удар этим самым корпусом. Вот. После этого мы перешли на разговоры, потому что подошли еще ребята, которые здесь уже до нас стояли. И более-менее в драку это не перешло. Только было на мужским таким мать-перемать и так далее. Вот. Потом приехала полиция. Я попросил полицию установить личности, на которые на меня напали, и которые были рядом, которые угрожали мне расправы. Вот. Подошли мы к автобусу. Они закрылись в автобусе, они сначала не хотели выходить. Потом один из представителей правоохранительных органов все-таки достучался к водителю. Водитель показал какое-то удостоверение. О чем-то они переговорили, и тот сказал, да это типа мы охрана. Здесь все сидят охранная фирма. Хотя до этого, как нам представился директор этой строительной компании, сказал, что это его сотрудники рабочие. Это мои хлопцы, он сказал. Да, это мои хлопцы, рабочие. Какие хлопцы, он не пояснил. Не, я у него спросил. Так. Он сказал, что это рабочие, это никакая не охранная фирма. Они... Какую-то он рабочую специальность назвал, строительную, я не запомнил какую. А потом уже, когда мы подошли с милицией, подошли к этому бусику, они уже представились как охранная фирма. Ну, представьте, пожалуйста. Терещенко Виталий. Вы активист? Я журналист. Журналист какого? Экология, социальная защита. Ага. А ты снимите, где автобусы? Вот, у нас за спиной, буквально вот, вы увидите его. Да, и вот белый, на монтажа. Белый, вот еще на монтажа, белый фон. Вот эти сволочи, которые нас грабят и убивают, закапают потом. Или нас, народ. Блять, когда это беспредел кончится, когда? Вы кого защищаете? Беспредел или республику? Дурдом какой-то с вами. Честная полиция. Люди верили, фотографировали с вами на память.